Черкасах завершився Кубок міського голови із декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Більше 200 юних митців змагалися за звання найкращого у місті. Саме Кубок міського голови з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва в нашому місті відбувається вперше за рахунок підтримки і реалізації програми розвитку позашкілля на 22-26 роки. 236 учасників змагалися між собою за Кубок міського голови. На конкурсі-виставці представлено понад 260 дитячих робіт в різних техніках виконання. Оцінювалися роботи відповідно до критеріїв – композиція, складність виготовлення, якість та ступінь емоційного впливу. Володаркою кубку за рішенням журі стала Анастасія Макаренко. Я не очікувала, що я отримаю кубок, але коли я прийшла, я сподівалася, що в мене буде цей кубок.